останній шкільний дзвінок продзвенів у Тисменицькій спеціалізованій школі з поглибленим вивченням окремих предметів. Цьогорічний випуск неповторний. Це активісти, інтелектуали, лідери учнівського самоврядування. Директор школи Марія Дмитрівна Люта зазначила, що це найкращий випуск. Сьогодні одвічне родинне шкільне торжество. Свято останнього дзвоника, якого немає в жодному календарі. Поміж ранків сизого туману храм дитинства, вічний наче світ. Я сьогодні щиро від душі усіх вітаю з закінченням навчального року. Це вже чудова шкільна традиція, тепле родинне свято, яке не можна замінити нічим. Ці влаштовані урочистості йдуть від щирого серця наших вчителів, адміністрації школи, для вас, дорогі діти. Протягом навчального року діти активно працювали, здобули багато нагород на численних конкурсах, турнірах та змаганнях. Успішних школярів та вчителів, які підготували кращих учнів, грамотами та подяками нагородив голова Тисменицької районної ради Роман Крутий. У своєму виступі він зазначив, що школа завжди може очікувати підтримки з боку влади. Щиро вітаю усіх зі святом останнього дзвоника. Від імені Тисменицької районної ради від себе особисто хочу подякувати педагогічному колективу Тисменицької спеціалізованої школи та й всім вчителям Тисменицького району за їх невтомну працю. Хочу сказати, що тисменицька влада не стоїть осторонь проблем освіти. За півтора останніх роки на освіту з Тисменицького районного бюджету було виділено близько 18 мільйонів гривень. В цьому році для потреб вашої школи і в минулому році було виділено для покращення матеріально-технічного забезпечення 180 тисяч гривень. Це шкільні парти, стільці, музичну апаратуру та інше. Крім того, було виділено 600 тисяч на ремонт будинку дитячої творчості та юнацтва, який, надіюся, в скорому часі постане перед нами в кращому новому вигляді. Ви завжди можете розраховувати на нашу підтримку та допомогу. Шановні діти, я бажаю, щоб ви гарно відпочили, набралися нових сил, енергії перед наступним навчальним роком. Шановні випускники, я бажаю вам вступити до того вузу, який ви обрали, а в майбутньому отримати ту роботу, про яку ви мрієте. Тож усім я бажаю вам міцного здоров'я, добра, достатку, злагоди, миру, кожному з вас щасливої долі. Хай завжди з вами буде Бог. Слава вам і слава Україні! Почесні гості заходу – це меценати, спонсори та партнери школи. Родзинкою свята стало запрошення випускників 1967 року. Це люди, які 50 років тому закінчили школу, але не забувають храм науки і досі. Тисменицька школа багата своїми традиціями, яких немає в інших школах. Школярі дуже талановиті, творчі та всебічно розвинені. В навчальному процесі спостерігається єдність дітей та вчителів. Педагоги завжди підтримують креативні ініціативи учнів. Саме це забезпечує сприятливу атмосферу та високий рейтинг школи.